Депутати міської ради готуються до чергової сесії. Серед питань гуманітарного спрямування на профільній комісії розглянули питання включення майна до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Звернувся до нас Влад Кутримич, відділу культури, з пропозицією включити до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, будинок Гречківки по вулиці Громова. Будівля не використовується як заклад культури, заходи там не проводяться, законодавство не забороняє, тобто, якщо погоджуєте, то піде процес приватизації. Бібліотека в тому мікрорайоні, ви знаєте, що збережена, вона в школі, вона діюча. А тут, якщо по закону, то треба або в оренду здати, або його продати, для того, щоб він не зруйнувався. Не виробництво, ніде нічого. Виходячи із реалій сьогоднішньої ситуації у Смілі, внесли зміни у комплексну програму «Турбота». Ця програма була прийнята, але тут додається пункт 1.19. Звучить він: надання одноразової матеріальної допомоги для придбання або будівництва знищеного майна внаслідок бойових дій, терактів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Це виникла необхідність прийняття даного пункту для того, щоб можна було профінансувати людей, яких знищили будинки в Гречківці 29 числа. Також на профільній депутатській комісії рекомендували винести на сесію затвердження програми підтримки та інтеграції внутрішньопереміщених осіб на 2024-2028 роки. Програму ми її вже місяць тому назад зробили, але там вносили до неї зміни громадська організація. Вона, ця програма, дасть можливість писати гранти і залучати кошти грандодавців. Ось, наприклад, Центр соціальних служб написав, що залучить грантів на 650 тисяч. Цю програму ми писали десь 3 місяці, залучалась там українсько-польська фундація, нам там проводили навчання, семінари. Дуже така потрібна і об'ємна програма, залучені там і відділ освіти, і соціальні служби, ну дуже багато напрямків. Рішення з цих питань прийме депутатський корпус вже під час сесійного засідання.